ході примусового виконання рішення державної виконавці вжито заходів щодо його виконання в порядку і спосіб, визначений виконавчим документом, та здійснено зазначене виконання без вчинення перешкод зі сторони боржника, а також інших третіх осіб. Державними виконавцями здійснено усунення перешкод та передано відповідальне зберігання всі частини цілісного майнового комплексу, який зазначений в рішенні суду.